Отож, Ольга і загалом команда Сили Правди підготували дуже цікавий матеріал, посилання на яке ми дамо обов'язково під нашим відео у Ютубі. І саме Ольга і Сила Правди дослідила історію відомого свого часу на весь Радянський Союз і згодом на всю Україну Луцького заводу електротермометрія, який знаходиться в Луцьку на вулиці Ковальській, 40. Ну і зараз багато хто із лучан, волинян та загалом всі, хто їдуть Ковальською, бачать руїни, які залишилися від цього заводу електротермометрія. Була інформація в ЗМІ, що там мають будувати якісь висотки чи навіть хмарочоси. І детальніше хочемо трішки поспілкуватися з пані Ольгою і дізнатися, чи скільки часу вам треба було, щоб дослідити всю історію занепаду електротермометрії, історію того, як змінювалися її власники, хто нині має якесь відношення, чи є ще загалом підприємство ЕТМ, хто ним керує. Тож хочу розпочати стосовно того, з чого ви починали і що було найважче в цій роботі, скільки це зайняло вас часу? Так, ну загалом почали досліджувати ми це питання після того, коли ухвалилося рішення там на сесії на виконкомі про те, що будуть будуватися такі багатоповерхівки. Ось житловий комплекс, такий великий, будівля, одна з яких повинна бути 24 поверхи. Ось і почали досліджувати це питання, тому що стало цікаво, хто ж все ж таки буде це робити і зводити той житловий комплекс. І загалом на такий матеріал витратили десь приблизно кілька місяців, тому що паралельно ще працювали і над іншими, але потрібно було дослідити питання там історії, подивитися всю там документацію, ось тому що хотіли показати буквально всю історію з того, як все починалося, відтоді як зародилося, створилося це підприємство, тому що воно там змінювалося, був ще приладобудівний завод, потім створилося відкрите акціонерне товариство, потім публічне акціонерне товариство. Ось, і хотіла показати всю цю історію, тому що про неї буквально ніхто не розказував, а це доволі цікаве підприємство, цікавий завод, ось, який був раніше у 2000-ні відомий не лише на території України, а й взагалі за її межами, тому що товар, який вони виробляли, був дуже популярним. Почали, власне, це все досліджувати. Складність полягала у тому, що для нас була важлива історія, і зрозуміло, що розказати про це могли би там працівники, акціонери, які були дотичні до цього заводу у ті чи інші часи. А небагато з них хотіли про це спілкуватися. Тому складність у нас, власне, полягала і в цьому. Хоча в результаті все ж таки знайшлися ті, хто були готові про це говорити. Так само складність полягала ще у тому, що, наприклад, ті люди, які зараз якось дотичні до цього заводу і там до того будівництва теж не дуже то мали велике бажання з нами спілкуватися. А відповідно коментарі хотіли почути сторону, хотіли почути думки цих людей, аби повністю показати всю картину і навіть для себе розуміти, як це все переходило, що змінювалося. То їхні коментарі все ж таки були потрібні. Ну і знаємо, що свого часу цим підприємством керувала родина Малихіних, та і згодом, я так розумію, саме вони успадкували більшу кількість акцій цього підприємства. Чи вдалося вам поспілкуватися із кимось із них, і що вони відповіли, і що вони взагалі думають про те, що трапилося із цим підприємством? Так, довгий час акції мала саме сім'я Малихіних, тому що так відбулося після приватизації. Акції значну частину отримали там працівники, сім'ї тих працівників. Дуже довгий час володів цими акціями гендиректор Олег Малихін. Потім був
Директор, його син Юрій Малихін, власне, з яким і ми спілкувалися в ході нашого розслідування. Знаємо, що у 2021 році акції заводу були продані, і хотіли дізнатися, власне, чому так сталося, тому що ще буквально у 2021-му, хоч і були досить малі потужності, але все ж таки завод працював, тому що якщо раніше там у кращі роки для заводу там працювало близько 3000 працівників, то у 2021 році там було більше 100 людей. І хотіли дізнатися, але він якоїсь такого бажання з нами спілкуватися не виявив і казав про те, що приватне питання тих, хто продавав, і тих, власне, хто купував. І була угода, був він власник, з'явилися нові власники, і це їхня справа. А зараз він не має жодного стосунку і до цього заводу, і говорити про те, що там буде зараз, він не хоче і, власне, і немає ніякого до цього. Пані Ольга, а хто був цим власником, який викупив ці акції у Малихіних і їхньої компанії? Чи це дійсно був Андрій Разумовський, відомий луцький забудовник, чи перед тим власники ще змінювалися? Так, перед тим власники змінювалися, тому що у 2021 році завод придбала київська фірма Prime Active, власником і там кінцевим бенефіціаром, її директором на той момент був житель Кропивницького. З ним також ми намагалися поспілкуватися, але він там двічі, буквально коли ми з ним говорили, тому що це була певна періодичність у наших дзвінках. Він казав про те, що з нами хтось має сконтактуватися, хто саме з нами мав так сконтактуватися, ми так і не зрозуміли, тому що кілька разів набрали його, і він так нічого і не сказав. Сказав, що він взагалі не має вже ніякого стосунку до цього підприємства, власне, яке викупило. Але знаємо, що у 2022 році придбали завод луцька фірма «Автор», власником і директором якої є Юрій Маслюк. І чому ми говоримо тут про Андрія Розумовського, забудовника? Тому що на той момент, власне, саме цей Юрій Маслюк працює у його компанії, і, наприклад, люди, які працювали чи зараз працюють у ряді компанії Андрія Руслановича, були просто дотичні до вирішення питань, які на той момент були у заводу, тому що там була велика кількість боргів і перед людьми, і, наприклад, податкові борги. Власне, та компанія у 2022 році і викупила цей завод, і зараз і володіє на суті. То на даний момент ЕТМ він ще існує, так? Чи є так. Хто, чи відомо, хто це, що це? Так, зараз завод не припинив своє існування. Наприклад, в реєстрі ми бачимо, що він досі існує, і фактично він і буде існувати, тому що до того моменту, поки не буде виплачуватися, наприклад, тим працівникам, які там пенсійне, наприклад, забезпечення, тому що він не може так ліквідуватися. Знаємо, що в реєстрі є директор. Коментар, в якого ми теж намагалися взяти, але поспілкуватися з ним так і не вдалося, тому що він спочатку погоджувався, потім і зовсім припинив брати від нас слухавку, якось відповідати на повідомлення наші. Тобто він якийсь фіктивний директор, та чи це не зрозуміло? Юридично він там є, але по суті, наприклад, ми бачимо те, що там якщо там є працівники, наприклад, на тому заводі, то ми бачимо, що це якісь там будівельники, які роблять роботу, пов'язану із знесенням там будівель, пов'язану із будівництвом, з тим, яким має бути. За словами працівників. Там їх практично, наприклад, ми спілкувалися з охоронцем, який розповідав про те, що там час від часу приїжджають будівельники, якісь там роблять роботи і там їдуть собі. Якесь керівництво, вони кажуть, що час від часу керівник там приїжджає, але
ну, як і в попередньому випадку, там спілкуватися з нами не дуже то й хотіли, якось розповідати про те, що власне відбувається. Але поки, ну, те, що зараз відомо, будівництво, ну, не відбувається, зараз просто відбувається руйнування тих будівель, які потрібно знести для того, щоб зводити нові об'єкти. Пані Ольга, але цікаво, чи якимось чином цю ситуацію коментував сам Андрій Розумовський, чи визнав він свою причетність до купівлі АТМ? Так, ми з ним спілкувалися, він розповідав, що і справді він був зацікавлений і кілька, ну, два рази цікавився, аби там будувати, зводити якісь там об'єкти. Двічі це було у 2018 році і вже після коронавірусної пандемії, ось, але розповідав про те, що придбати йому так і не вдалося, тому що це зробили багатші підприємці. На момент 2018 року він хотів зводити бізнес-центр. Центр, ось його цікавила адмінбудівля, і вже після коронавірусної пандемії він розповідав про те, що йому не вдалося домовитися з директором, ось, і все ж таки придбати цей завод і почати якесь там будівництво. І стосовно тих домовленостей, ну, про які ми говоримо в розслідуванні, мовляв, перед місцевими виборами там між ним і політичною партією «За майбутнє» була домовленість про те, що він буде буде балотуватися від них у міськраду, а сам отримує можливість будуватися, він це заперечує і якогось стосунку, і про те, що його працівники мають стосунок до до заводу і там до вирішення питань. Він говорить, що можливо, вони могли б бути і самостійними гравцями, і, наприклад, співпрацювати з нинішнім власником і майбутнім забудовником. Цікаво, чи сказав Андрій Разумовський, хто ось ці багатші гравці чи багатші власники, які якраз і викупили електротермометрію? Ми говорили про те, що за нашою інформацією викупили майно і, власне, будуть будуватися фірми із фінансово-промислової групи «Континіум» народного депутата з Волині Степана Івахіва. Ось, і він говорив, що вам це стане відомо після того, коли, власне, буде будівництво. І ми питали в нього про те, що це, по суті, його конкуренти, тому що це ж, по суті, теж будівельники, наприклад, фірма «Тектодомус», яка буде зводити цей житловий квартал. Він говорив про те, що в будівництві немає конкурентів, а є колеги. Ось. Пані Ольго, але цікаво також, то ось ці нові власники, які викупили це підприємство, чи вони так само викупили землю, чи загалом що відомо з цією землею, чи там якраз розташовується лише сама ЕТМ, колишня вже, чи ще існуюча, чи там щось є ще інше, і що буде з цією територією? Так, ми знаємо, що загалом вся ця земельна ділянка, на території якої була електротермометрія, має таких три ділянки, дві з яких було викуплено попередньо у 2017 і 2018 роках. Ось одним із покупців був син Юрія Малихіна, колишнього директора, Гліб Малихін. Ось і інша ділянка, власне, була викуплена у 2022 році фірмами, які входять у «Континіум», у групу компаній. Ось, і ця земля є комунальна, але внаслідок, після того, коли відбулася купівля-продаж, відповідно, вони отримали першочергове право користування цією землею. То цікаво, чи мали ви можливість, чи намагалися принаймні якимось чином сконтактувати із Степаном Івахівим, чи загалом з представництвом цієї фірми «Континіум»? Так, ми спілкувалися, намагалися сконтактуватися і зі Степаном Івахівим, і з тими компаніями, які будуть зводити або якось дотичні до цього будівництва. Це дві компанії «Емлак Груп» і «Дора Компані», одна з яких викупила більшу частину майна, ось, інша викупила лише один корпус. Ось, і, наприклад, з фірмою «Тектодомус», яка буде, власне, зводити цей житловий
квартал, цю житлову забудову, але нам вдалося поспілкуватися лише з керівником Тектодомусу, ось який спочатку ми з ними спілкувалися, він не виявив бажання спілкуватися, потім ми знову зателефонували йому, він сказав про те, що він не хоче давати жодних коментарів, і сказав нам це в попередній раз, я казала про те, що ми з вами фактично не спілкувалися, тому що ви поклали слухавку, він сказав ні, я сказав, що не хочу давати жодних коментарів і поклав слухавку. Ось така приблизна історія була із тими компаніями, і з керівниками, тому що ми приїздили і на Єршова 2, де, власне, зареєстровані компанії, але ні там когось знайти, ні, наприклад, у ЖК Skylab, де ми намагалися поспілкуватися з одним директором Романом Дідухом МЛАП групи, теж, власне, не змогли їх там знайти і поспілкуватися. Ми і написували, і телефонували. Ось спочатку вони погоджувалися, а потім сказали про те, що а потім і зовсім припинили виходити на зв'язок з нами. Пані Ольго, то якщо підсумовувати нашу розмову, то чи відомо, коли розпочнеться це будівництво, чи дійсно вже є дозволи від Луцької міської ради, що думають, можливо, про це рятувальники, пожежники, чи може там бути дійсно якась 24-поверхова будівля на самому березі Стиру? Так, знаємо про те, що згідно з паспортом майбутнього об'єкта, про те, що зараз лише перша черга цього будівництва, згідно з якою буде два будинки, ось які там 16 поверхів, тобто це не найвища будівля. Але знаємо, що згідно з детальним планом території, було погоджено навесні 2023 року, там має бути кілька будинків, один з яких 24 поверхи. І теж відомо про те, що були надані дозвільні документи, і, власне, погодження цей детальний план, спілкувалися з Веніаміном Тузом, начальником департаменту містобудування, реклами, ось, який розповідав про те, що вже були отримані там дозвільні документи, тобто це вже погодили, оскільки складність полягала у тому, що це така перша будівля, 24 поверхи, і потрібно було спілкуватися з службами, які повинні були це погоджувати, але це вже відбулося. І знаємо про те, що на цю першу чергу будівництва теж отримані і містобудівні умови, і дозвільні документи. Тут вже надано дозволи на старт будівельних робіт. Зрозуміло. Пані Ольго, ще на сам кінець, то наскільки ви задоволені своєю роботою, чи є щось те, що не потрапило, зокрема, у відеоверсію вашого розслідування, і чи залишились якісь білі плями, які ви для себе не зрозуміли? Оцінювати якось так складно, але очевидно, у відеорозслідуванні у такій відеоформаті вийшло менша кількість інформації, наприклад, ніж є у текстовій, тому що там ми більше деталізуємо і історію заводу, і те, що відбувалося раніше. Білою плямою, принаймні, зараз в нас залишається те, хто ж все ж таки була та компанія, яка викупила завод у 2021 році. Тому що та інформація, яка для нас відома, наприклад, те, що ми бачимо в реєстрі, вона ніяк не пов'язується з тими подіями, які відбувалися. Тобто, якщо, наприклад, джерела в адміністрації заводу нам говорять про те, що викупив завод у 2021 році Андрій Разумовський, але ми бачимо те, що власником заводу стала, наприклад, фірма Prime Active, яка не має стосунку до нього. Ось. Принаймні, за реєстром ми цього не бачимо.